Оперативна інформація на Херсонщині станом на 17.00. Місто Генічеськ. бойові дії відсутні, частково відсутня електроенергія. Збили електроупори, вирішується питання щодо їх відновлення. Вода подається по графіку. Не вистачає напруги одразу у всіх забезпечити водою. Газопостачання в нормі. На хлібзаводі борошно є, немає дріжджів, питання вирішується. Продукти частково є, але нові не підвозять. Медикаментів не вистачає в повному обсязі, є проблеми з інсуліном. Пальне лише для забезпечення автомобілів, що здійснюють життєзабезпечення населення, автомобілі швидкої допомоги, підрозділів ДСНС, автомобілі служби охорони порядку. Місто Береслав. стрілянина та активні бойові дії. Відсутні, з'являються підозрілі особи. На теперішній час формується служба охорони громадського правопорядку з місцевих жителів. Всі системи забезпечення працюють. Працюють аптеки, продуктові магазини, хлібозавод, лікарні та інші важливі структури. Відновлено подачу електроенергії до багатьох сіл, світло та газопостачання є. Інтернет зв'язок в нормі. Каховський район ведуться бойові дії в районі Козацьке веселе, великі переміщення військової техніки. В Таврійську частково відсутнє електропостачання. Магазини та аптеки також працюють частково. В Горностаївці немає підвозу хліба, запустили свій млин. У Любимівці проблеми з підвозом хліба. Всі лікарні працюють. Продовжується переміщення техніки через район. Херсонський район в новій маячці через зупинку насосів піднявся рівень ґрунтових вод. Східний мікрорайон частково знеструмлено вже третю добу. Селище Антонівка повністю знеструмлене, без газу та частково без води. Перебито силовий кабель, що живить селище. Пошкоджено водогін між молодіжним пляжем та мостом. Вода стікає по вулицям. Можливості відновити газо та електропостачання поки відсутня через активні бойові дії. Є інформація про загиблих в самій Антонівці. По місту Херсону частково працюють аптеки та продовольчі магазини. Лікарні працюють.